Відповідно до встановлених Міністерством охорони здоров'я критеріїв оптимізації мережі медичних закладів почалося створення так званих госпітальних округів. З розрахунку один на одну чи кілька адміністративно-територіальних одиниць з чисельністю населення від 150 до 350 тисяч осіб. Мова про реформування медицини в Україні йде ще з 2014 року. Тоді передбачалося утворення 5 госпітальних округів – Ужгородського, Мукачівського, Виноградівського, Хустського та Тячівського. За словами депутатів районної ради, до них надійшла інформація про виключення Виноградівського району з переліку центрів госпітальних округів. Є у нас така інформація, що округи будуть створені тільки в 4 районах, тобто Виноградівський район звідси виключений. Тому вони вирішили звернутися до Кабінету міністрів України з пропозицією створення госпітального округу у місті Виноградів. За словами голови РДА, лікарня та місто відповідають усім необхідним критеріям. На користь нас грають всі цифри. Це, по-перше, і наявність кадрів. По-друге, матеріальна база, приміщення корпуса є готові, утеплені, гемодіалізне відділення, плюс додався хоспіс. У місті Берегово з таким розвитком подій не погоджуються. Згідно цих планів, у населеному пункті залишиться лише поліклініка та надаватимуть лише швидку допомогу. А потребуючим амбулаторного лікування доведеться їхати до міста Виноградів. Незгодні почали збір підписів за створення госпітального округу у місті Берегово. Центри госпітальних округів обирали, виходячи з того, в якій адміністративній одиниці проживає більшість населення. На користь Виноградова той факт, що в районі проживає близько 120 тисяч, а у Берегівському – близько 77 тисяч осіб. Ми єдина лікарня у районного рівня лікарні, яка має сертифікат європейського зразка на обслуговування. На користь Берегова той факт, що тут непогана матеріально-технічна база, розташований медичний коледж, облпсихлікарня та нові корпуси, один у стадії завершення, що зведені за сприяння Угорщини. У будь-якому разі однозначного проекту госпітальних округів у Закарпатті поки що немає. Чи буде реалізована медична реформа в Закарпатті, невідомо, адже до 1 лютого Міністерство охорони здоров'я мало затвердити положення про госпітальні округи і внести до Кабінету міністрів проект нормативно-правового акту щодо затвердження переліку та складу госпітальних округів. Однак станом на 15 лютого цього не зроблено. Крім того, на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook Бергівський міський голова Золтан Баб'як повідомив, що мав телефонну розмову з Геннадієм Москалем з приводу госпітальних округів. І голова ОДА запевнив, що система охорони здоров'я залишиться незмінна, а він не підпише жодного документу про створення госпітальних округів на Закарпатті. В той же час більшість областей України вже визначилися з кількістю госпітальних округів і навряд чи реформа омине Закарпаття.